Миколаївщина на другому місці серед областей України за кількістю людей, які задекларували своє майно. У Миколаївському яхт-клубі нагородили кращих спортсменів року. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Вчора співробітники Головного управління Державної фіскальної служби прозвітували, скільки людей задекларували своє майно за останній рік. Миколаївська область посіла друге місце в Україні. За 2017 год почти 40 тисяч. За 2017 рік майже 43 тисячі громадян подали декларацію про доходи. Вони задекларували майже 900 мільйонів гривень. Близько 74 мільйонів гривень було задекларовано до сплати в бюджет. У тому числі в міський бюджет і місцеві бюджети. Місцеві бюджети, можна сказати, з цієї суми отримали майже 40 мільйонів гривень. Це достатньо серйозна сума для виконання цих програм, котрі є перед органом місцевого самоврядування на сьогодні. Людмила Гетьменець говорить, у загальній кількості громадян, які подали декларації, найбільше складають фізичні особи, а не підприємці. Близько 37 тисяч громадян подали свої декларації у зв'язку з тим, що вони отримали дохід від самостійної обробки землі, котра є у їх власності, від продажу сільгосппродукції, котру вони самі вирощували. Загальна сума доходу, котра була ними задекларована, це майже 300 мільйонів гривень. Такими громадянами задекларовано до сплати бюджету близько 50 мільйонів з доходів фізичних осіб і 4 мільйони військового збору. Другі за важливістю або по структурі декларування доходів громадян – це доходи, котрі отримали громадяни від продажу або обміну об'єктів рухомого і нерухомого майна. Більше 1500 громадян задекларували близько 200 мільйонів доходів від таких операцій. І задекларували до сплати бюджету близько 1,5 мільйона ПДФ та близько 300 тисяч військового збору. Далі 1125 громадян задекларували дохід від прийняття у спадок або прийняття у подарунок різних об'єктів. Вони задекларували 115 мільйонів доходів і відповідно до сплати бюджету. Сплатили до бюджету 4 мільйони 700 гривень. З доходів фізичних осіб і 1 300 000 військового збору. З 1 січня 2019 року розпочинається кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2018 році. Нагадаємо, декларація подається до податкового органу за місцем своєї реєстрації у термін до 1 травня 2019 року. Сума податку зазначена у поданій річній декларації, сплачується самостійно до 1 серпня 2019 року. У Миколаївському яхт-клубі нагородили кращих спортсменів року та привітали із новорічними святами. Підсумки спортивного сезону 2018 підбили у актовій залі яхт-клубу. Одним з головних досягнень закладу за рік директор Ігор Чеботарьов вважає придбання нового автобусу для вітрильної олімпійської секції. Головне – діти. Діти – це головне. Досягнення того, що просто виховання дітей. Скільки ми і не йдемо, а ми йдемо постійно, виховуючи просто на просто дітей. Діти – це наше майбутнє, це країна, це життя, це все. Без дітей не буде нічого. Ігор Чоботарьов каже, Миколаївський яхт-клуб кращий в Україні. Наші діти найкращі. Ми виїжджаємо на змагання. Миколаївська область виїжджає більше, ніж місто Київ, ніж Київська область. Всі дивуються, чому в Миколаєві стільки яхтсменів, місто корабелів, напевно. Ось так от. П'ятнадцятирічна Тамара Маковська цього року вдруге стала чемпіонкою України з вітрильного спорту. Дівчина каже, успіхів досягти можна завдяки тренуванням. Допомогли тренери Калинчев Павло Кузьмич, Калинчева Ангеліна Павлівна, допомогли друзі з тренуванням, допомагали, підказували. Тренування взимку допомагають бути в фізичній формі влітку, також допомагали батьки. Тренер Тамари Павло Калинчев каже, спортсмени зростають на прикладах. Головне – тренер вчить менше, ніж вчать старші діти молодших. Головне – виховати хоч одне покоління і потім, щоб вони передавали у спадок знання, досвід, навички, традиції. У нас, слава Богу, з цим поки добре, скажімо. Відмінно не будемо говорити, але добре. Є завжди старші хлопці, які можуть пояснити, розповісти, підсказати. Театралізовану виставу юним яхтсменам показали студенти одного з миколаївських вишів. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Далі дивіться продовження програми «Новий день». Наступний випуск ТНМ дивіться о 8:30.